25 тисяч гривень готівки, годинники і ковбаса. Такий набір був у крадіїв. Двоє злочинців-гастролерів намагалися втекти через кукурудзяне поле. Обікравши два магазини в Липовій долині, молодики з Полтавської області намагалися втекти з награбованим. Подробиці далі. За одну ніч в Липовій долині обікрали два магазини. Крадії потрапляли у приміщення через вікна, де не було сигналізації. Коли я піднялася до магазину, вікна цього не було, воно валялося там. Потім тут решітка була відкрита, замки валялися, все, я побачила, що магазин проникли. Зловмисники брали з магазинів все найцінніше – годинники, парфуми, косметику і навіть продукти харчування. Готівки викрали на 25 тисяч. Я зробила вибіркову інвентаризацію, написала конкретно, які назви, все, і десь на протязі десь дня вже ці товари були мені повернуті. Поліція, проводивши слідчі дії, поряд помітила автомобіль, в який двоє молодиків складали речі. При спробі оглянути вони почали тікати. Їх догнали за містом і схопили при спробі втекти через поле. Одного крадія затримали. Він говорить, що просто намагався допомогти товаришу. Мій товариш зателефонував, позвонив мені, в общем, близько 12 годин ночі і предложив йому допомогти перенести товар. В общем, який товар він не уточняв. В общем, там були типа речі, сказав. Предложив поїхати з ним до Липової долини. Сказав, що там все готово, йому просто допомогти. Ну, за це він мені пообіцяв винагороду 500 гривень дати. В ході проведення досудового слідства він повністю зізнався в скоєному. А також розповів та показав, яким самим чином відбувалось пограбування. Даний вид пограбування скоєний, як показало досудове розслідування, раніше засудженими особами. Інший учасник злочину знаходиться у розшуку. Молодикам загрожує ув'язнення до 6 років. Ірина Котлярова, новини СТС.